Війна, кров, смерть, втрата, життя – усе це тісно переплилось там, на Сході. Хто б міг подумати, що 25 років незалежності ми святкуватимемо? Ні, не святкуватимемо, відстоюватимемо. 2 роки так званої антитерористичної операції, а до того Майдан, згодом окупація Криму. Усі його знають як Ісакаїв. Позивний став іменем. Він – кримський татарин. В Криму разом із другом започаткував власний бізнес. І ось коли ніби справи йшли вгору, на його малу батьківщину увійшли зелені чоловічки. Він до останнього вірив – все буде добре. Але коли почались переслідування, зрозумів – добре вже не буде. Ну, як би спочатку не вірилось, що щось таке відбудеться. Воєнні на вулицях. Потім я в Криму жив недалеко від здання СБУ. Когда я один день утром рано увидел флаг российский над этим зданием, потом российский флаг над зданием Совета министров Автономной Республики Крым, ну, понял, что уже это, ну, вряд ли что-то поменяется. Ну, еще можно было там как бы что-то изменить, я так думал, предполагал. И мы с товарищем выехали в Киев, встретились там с руководителями Меджлиса и предложили как бы организовать там какую-то подпольную, партизанскую какую-то вот, сопротивление оккупации. Но нас тогда не услышали и не поддержали. Вот после того, как мы вернулись, заметили, что за нами очень сильно следят. А це Андрій Грачов, на перший погляд, абсолютно простий чоловік, але поспілкувавшись лише кілька хвилин, розумієш, далеко не все так просто. Здається, питання про те, чим він займався до усіх бурхливих подій в Україні, чоловіка трохи нітить. Але все ж відповідає, та усім потроху, бо як голова молодої сім'ї мав забезпечувати родину. Всім, що приносить прибуток, заради того, щоб якось вижити, прожити. Я дуже рано женився, 19 років. У мене з'явилися діти, то мені потрібно було крутитися. Для Віктора Леонідовича незалежність України розпочалась з роботи тренера, з велоспорту. Згодом 8 років заробітків по світу. І коли розпочалась війна, вирушив на схід, потрапив в Дебальцево. Рідним сказав, що їде на навчання. Наша країна стала незалежною державою. Я в цей час працював тренером з велоспорту в дитячій юнацькій спортивній школі «Колос». Разом з молодіжною зборною України захищав наш прапор України на різних міжнародних змаганнях. Оце почалося, моя професія якби незалежною від Радянського Союзу. Потім поїхав я заробляти гроші, так як в нашій державі було дуже вже скрутно трошки, то поїхав в Португалію, Іспанію. Попав туди дуже так без проблем. В Радянському Союзі в ті часи було складніше попасти було в Європу. Оце до АТО почалася моя така незалежність. Кожен з них не чекав, поки покличе обов'язок. Кожен з них вирішив для себе, що захищатиме свою державу. Ніхто мене не призивав, за освітою я лікар, тому відразу стало зрозуміло, що щонайменше моя професія не просто потрібна, вона необхідна там. І дивлячись зі сторони, що лікарів, взагалі медичних працівників не вистачало, та тим паче людей, які ще фізично підготовлені, якби і морально, і духом, чому б ні, так я туди і потрапив. Коли вже час прийшов, то жінка мені сказала дуже цікаву таку фразу. Я заміж виходила за чоловіка, а не за слюнтика. Тому все нормально, Андрюха, свій час. Будь скільки треба, що буде так, як буде. Я приймаю твої рішення як чоловіче рішення. Тому все нормально. Нас 15 чоловік з Вінниці поїхало добровольцями. Формувався батальйон «Київська Русь», 25-й батальйон. І ми вирішили з хлопцями разом поїхати і записати цей батальйон. І разом з ним воювали в місті Дебальцево. То нам не хотіли, короче, оружие давати, то потім говорили, що мусульмане – це радикальні. Там, ну, много різних розмов було. Ну, в кінці кінців, деякі офіцери теж патріотично настроєні в вооружених силах. Они как бы нашу идею поддержали, помогли нам, и мы попали на фронт. Как бы показали себя, что мы не просто так туда хотели.
Андрій Грачов в АТО був військовим хірургом, рятував життя побратимів в гарячих точках – Піски, Водне, Шахта, Бутівка, Донецький аеропорт. Скромно каже, що рятував та допоміг близько 200 бійцям. Насправді ця цифра чи не вдвічі більша. Він показує відео, в яких умовах доводилось проводити операції. Не раз брав і сам зброю до рук, не раз був поранений, після третього – комісований. Разом з побратимами звертався до президента просто з окопів. В інтернеті є відео, де хлопці, не добираючи слів, кажуть про все, що накипіло. Зараз, зізнається, йому не соромно за жодне слово. Єдине, до свого спічу додав би ще одне питання. І взагалі, одне запитання – це не тільки в мене, а да й у більшості, мабуть, скільки ще це буде тривати. Ще тоді ми не були мішенями, як в тірі. А зараз ми як мішені, нам навіть стріляти не можна. Добровольчий батальйон кримських татар, командиром якого і став Ісакаїв, виконував місію розвідки. Чоловік розповідає, спершу до них не було довіри, але бій під Саур-Могилою показав справжність намірів та патріотизм. Ми в основному були як розвідчики, участвували в різних операціях. Ну, саме громке, яке було, це штурм і утримання висоти Саур-Могила. Вот это наше первое было, то, что мы участвовали. Как бы после этого и к нам отношение изменилось, и люди стали, ну, военные стали к нам по-другому, больше стали. Ну, после этого мы в основном использовались как диверсионные группы. Батальйон Ісакаєва на фронті був від початку конфлікту на сході України. Коли вийшов наказ добровольцям повернутися та узаконити своє перебування, без зайвих слів повернулись на мирну територію. Але чомусь з невідомих причин його батальйон і досі залишився в статусі добровольчого. А отже, ніхто з них все ще не отримав посвідчення учасника АТО. Та не це гнітить, а те, що вони не можуть повернутися знову на Донбас, аби захищати незалежність держави. Він вірить, якби відстояли Крим, то не було б АТО та війни. Якщо б ми змогли на той момент в Криму радикально все це зупинити, в принципі, у нас були сили і можливості. Я думаю, на Востокі б нічого такого не відбувалося. В принципі, якщо б в самому початку, ну, як кажуть, якщо б ми в самому початку показали зуби, то к нам би ніхто не полез. Все почалось з Криму, переконаний і Віктор Леонідович. На його думку, все можна було б зупинити ще там, і жодних зазіхань на Східну Україну вже не було б. Наша армія палець не вдарила, а можна було. Так само і можна було і границі перекрити на Донецькій, Луганській області. Я не вірю в те, що на той момент не можна було це зробити. Можна було. Це все залежало від наших керівників держави. От. А тепер бачите, які ми маємо проблеми. Треба зараз піднатужитись всією державою, щоб їх звідти виколити. От. А достатньо тоді було пару батальйонів. Достатньо було. Під час так званої антитерористичної операції вони бачили чимало. Дехто втратив друзів, дехто мало не втратив життя, дехто й досі продовжує воювати, хоча і на мирній території. Ніхто не відчуває, що тут війна. Тут війна, ви бачите тут війну? Я не бачу, я бачу, як люди працюють, відпочивають, ночують вдома зі своїми жінками, чоловіками, з дітьми. І не відчуваю, що це війна. Оце найважче, коли там хтось воює, дійсно, виборює нашу спільну з вами незалежність, а частина людей навіть не бажає цього бачити. Вони пізнали ціну державності. Сьогодні історія нашої країни пишеться кров'ю. На запитання, якою бачать незалежну Україну, відповідь одна на всіх – мирною. Я хотів би її бачити, знаєте, без війни, насправді, просто без війни. І я хотів би більше бачити справжніх українців, які є патріотами своєї землі, своєї батьківщини, які знають ціну життя кожного українця, який поклав його заради цієї незалежності. Кримські татари і українці – ми два корінних народи цієї країни. Ми повинні це розуміти, уважати друг друга. Да, у нас різні язики, у нас різна культура. У нас різна релігія, але ми, це наш дом общий, наш кримських татар і українців, тому що Крим є частиною України, тому нам треба навчитися жити разом. Хотів би бачити розвинуту Україну, як я працював в Європі 8 років, я бачив
От, як люди живуть, я з ними спілкувався багато років. Вони щасливі. Я хотів би, щоб наша країна така була. Разом і до кінця! До перемоги! Разом і до кінця! Відкинь тривоги!